Друге місце сьогодні посідають дострокові парламентські вибори. Бо ніщо так не засвідчує чесність та об'єктивність журналіста, як місце в списку чи посада голови виборчого штабу. Шановний Ігорю Петровичу, я вдячний вам за довіру. Я беззаперечно вам вірю і вірю в людей, яких ви поведете до Верховної Ради. Вибори – це саме той момент, коли власні підозри в політичній заангажованості журналіста є шанс звірити з реальними виборчими списками. Єдине, що треба для тріумфу зла – це щоб хороші люди нічого не робили. Хороші люди, у нас багато роботи. У Смишка Дмитро Гордон, у Порошенка ведучий п'ятого Віталій Гайдукевич. І якщо в партійності цих журналістів ви й так не сумнівалися, то і кандидата від «Слуги народу» теж назвете заплющеними очима. А якщо я з ким-то йду щось робити, я йду для кінця, або не йду. До висунення ведучого плюсів Олександра Дубинського є лише одне питання. Чому не Наталя Мосійчук? Та не хвилюйтеся, своє право на владу Наталі завжди буде де реалізувати. Кстати, Наташа, ви знаєте, я є вашим великим поклонницею. Особливо після вашого емоціонального, невероятного спіча. І вважаю, що ви олицетворення тої української жінки, яку би я хотіла бачити в своїй жінській партії. Большого удовольствия. Спасибі. Така вона жіноча доля. Наталя. Оля.